Село Бурдуляки відоме далеко за межами Бродівщини, адже тут народився священник і відомий письменник Тимофій Бурдуляк. Тут міцні духовні традиції. 19 серпня жителі села святкували не лише Спаса. На цей день припала ще одна не менш велична подія – 110 років від початку будівництва церкви священомученика Йосафата. Детальніше у сюжеті студентки другого курсу факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка Оксани Караїм. Багато років тому в селі Бурдуляки була лише одна невелика капличка. Тому на недільні і святкові служби Божі його жителі ходили до сусіднього села Станіславчик. Лише у 1908 році селяни вирішили побудувати церкву. Існує легенда, що одній жінці приснився сон. Потрібно збудувати церкву на місці давньої фігури. Дізнавшись про сновидіння, селяни перенесли будівництво храму із запланованого на місце тієї фігури. Будівництво тривало 2 роки, і 25 листопада 1910 року на свято священомученика Йосафата греко-католицьку церкву освятили. У 1930 році майстри Головайчуки з Березівки зробили та встановили іконостас з липи. Після спорудження церкви, визначаючи по руках, селяни казали, що храм у Станіславчику – то була мати церков, у монастирку – дочка, а у Бурдуляках – внучка. За час радянської влади греко-католицька церква була забороненою, тому храм святого Йосафата став православним, і праздник селяни святкували 2 серпня на Іллі. Церкву закрили та повісили на ній табличку «Дім громадської панахиди». І мешканці села знову були змушені ходити на відправи 5 кілометрів пішки у Станіславчик. Але у 1998 році під час Великоднього посту храм відкрили. Коли Україна стала незалежною державою, парафіяни у церкві священомученика Йосафата повернулися в своє лоно греко-католицької церкви. На парафії у селі Бурдуляки служили греко-католицькі священники – Песков, Жданянчин, Мазарчук, Крушельницький, Гураль, а з 2010 року і дотепер отець Віктор Вульчин. У 2008 році церква у Бурдуляках відзначила своє століття. Відправу очолив владика Михаїл Колтун. Співслужили священники Гураль, Мазарчук та інші. Цьогоріч пам'ятну для села дату відзначили святковим концертом, що проходив у храмі після служби Божої. Розпочалося дійство згадкою про річницю церкви. Ікону там побачив, на іконі Божа мати, на руках звалив дитятко, радуйся, Марія. Років сонцем праведним сіяє, в серцях і душах церква золота, парафіянам щиро посилає любов і Божу ласку всі літа. Школярі та мешканці села щиро співали духовні і патріотичні пісні, читали поезію. Зокрема, пісні, наче повний голос дзвону, «Мати Божа, орайські цвіти»,
Боже, послухай благання, стежина добра, прийди до мене, милий Ісусе, я хочу з тобою жити, заспівали учасники художньої самодіяльності. Зворушили поезії душею ялину, стара ікона, о Боже наш небесний Отче, Діво Маріє, до Тебе ідем, Бог не спить, Він усе бачить, та багато інших. Святих душі, втомлені життя, і кожен пішов із душею своєю, і совістю своєю, Божий храм, старий, малий, і бідний, і багатий. Душею і тілом, я тут відпочину, залишу турботи, проблеми свої, сини твої дочки, страждання терпіли, мало мука ім'я Христа. Наші церкві на стіні, зрипавши пилом і голою, візитні коронки, цей образ був завжди зі мною, цей образ я принесу, через усі жалі страждання. Давав любов мені, тонкі надії і сподівання. Молюсь для здійснення надій, і навіть, як бувало плачу, утри сльози з моїх вій, щасливої бажаю вдачі. На нього мати присвятає, моя заступниця свята. Вона у Господа наполягає за всі мої юні літа. Мандзя розповідала про священомученика Йосафата, а Надія Мазепа заспівала про нього пісню. Святий Йосафат – мученик за святу церкву. Святий Йосафат – це не тільки великий святий і реальний Христовий апостол, але й мученик. Його руках відніє пальма мученика за святу віру і єдність нашої церкви з престолом святого апостола Петра. Завершився святковий концерт привітальним словом настоятеля церкви отця Віктора Вульчина. І ми не часто так святкування маємо, ну, по суті, що нас виходить, другий раз, тому що так, перший раз ми мали ще Великий, що за отця Володимира. Цього разу ми так дещо символічно і просто проходить час тих 110 років. Час на маленький. Пригадуємо, що наші діди і прадіди, чи ваші діди і прадіди колись захотіли мати тут церкву на цьому місці. Старалися. Важкі часи також були нелегкі, я думаю, ще гірші, ніж зараз. І вони витрачали багато зусиль, багато часу, багато роботи було. Покидали все і будували ту церкву для того, щоб внуки, правнуки, також були молитися і ходити із Богом. Майстерно провели свято ведучі Оксана Островська, Наталія Стефанюк і Вікторія Островська.
Організаторами цього незабутнього духовного дійства були завідувачі народних домів сіл Монастирок і Бордуляки Оксана Мартинюк, Надія Панчук та бібліотекар села Бордуляки Марія Доманчук. Для учасників свята був організований солодкий стіл. Усіх пригощали фруктами та короваєм.